чекаємо ми на вболівальників, і причини прийти на стадіон сьогодні є. Зрозуміло, це перший домашній матч Чорноморця. Люди скучили за футболом. А по-друге, сьогодні дуже цікава команда гірників. Оновлена команда Пауло Фонсеки. Подача від Даріо на дальню стійку зараз небезпечно пробиває і штрафні удари. Ну, Пауло Фонсека про це казав, що для нього це дуже-дуже принципове рішення. Пауло Фонсека, якому виділяє, тому що грає він не чисто опорника. Зараз небезпечний момент. Марлос пробиває в стійку. Селезньову дісталося. Лежить він на газоні. І ось повтор цього епізоду. Точніше, ні. Це епізод, коли Марлос якраз пробивав в стійку. Ну, дуже класно пробивав бразилець, якого можуть натуралізувати. Багато про це розмов. 28 років Марлосу і зараз справді чудово. Кабаєв атакує лівим флангом. Кабаєв б'є прямо в руки п'ятого. І перспективна, це... і швидка. Ось що найголовніше. А тепер ловить контратаку. Вже на ударній позиції. Вен Селезньов пробиває боровик. Шахтаря. І таким чином у Фреда руки повністю розв'язані, тому що решта півзахисників Чорноморця на захисті власних воріт у власному штрафному майданчику. А це момент, коли Селезньов міг забивати. Ну, контроверсійний, як на мене. О, зараз Бернардо, даючи мало простору, він віддає спокійно на Марлоса. Марлос може розхитати, але Петько бездоганно грає в обороні. І ще раз удар від Ракицького. Ну, пострілом, чим-чим, а пострілом цей хлопчина молоді. Удар такий справді. Не старі в душі ветерани, Серна виходить на ударну позицію. Тим не менше, у нього з-під ноги м'яч убивають, блокують захисники удар суперника. Можливо, ще просто не набрав. Ох, офсайд. Офсайд фіксує боковий арбітр. Селезньов підставляв ногу в сітці власних воріт, і офсайд дійсно був. На небезпечну контратаку підопічного Олександра Бабича. Насправді були нестандартні розділи, що подає на ближню Серна. Ракицький! Перший м'яч у сьогоднішній зустрічі забивають гірники. 1-0. Наодинці зі своїми думками міг і сам пробити, прицілитися. Натомість спрямував м'яч у дотик, у площину воріт з відскоком, і тут Селезньов був першим. Справді, так ще й незручно від газону полетів м'яч, але Селезньов в таких моментах орієнтується чудово. Як ти думаєш, пробивав Ракицький, чи це таки все-таки удар? Хоч Лао це зробив, якщо не помиляюсь. І продовжується ось ця навала гірників. Фред. Фред може пробити, пробиває Фред. Нічого собі, гол! 0-2, друзі. Голосування за найкращий гол туру. Так, безумовно, Фред буде серед номінантів. Зверніть увагу. Ось поєдинку проти Young Boys віддав геніальну передачу, а тут бездоганно пробив Фред. В кожному матчі по, як мінімум, одній, так, гольовій дії, так би мовити. Ну і, по-друге, справа у Чорноморця кепські. Можливо, зі стандарту щось вийде в Чорноморця, подача на ближню стійку, знову туди вбігає гравець, пробиває, нічого собі, гол! Пішов! І ось стандарт. Так само, бачите, знову бігають на ближню стійку. Це постійно роблять у Чорноморця. Удар Філімонова. Дуже потужний удар, незручний. Закривали видимість п'ятого чимало гравців, як і своєї, так і чужої команди. Ну, справді, так би мовити, впіймав на ногу Філімонов. Ну і тут, мабуть, Павло Фонсека має дорікати Марлосу. Не накрив атакувальника в бек Шахтаря опонента. Дозволив тому. Віддає непогану діагональ на Серну, якого зовсім ніхто не зустрічає. Зараз буде подача. Бути за м'яча голову. Ну, стрибуче, наче той коник, так? І бездоганно все зробив у цій ситуації, окрім одного моменту. Неймовірно високому рівні. Ось зараз яка передача від нього. Хоча в епізоді майже розібрався Дентіньо. Вімкнувся у вільну зону і переграв Кочолаву. То насправді на кроці, так би мовити. А зараз вже атака від Чорноморця. Суперника, ну, оголити тили. Передача на лінію штрафного майданчика. Марлос у штрафному. І з-під ноги у нього вибиває м'яч. Захисник. І ось так. 3-1. Не слідкував тут за ним Азацький. І Боровик помилився на виході. Едуарду залишалося лише голову, як то кажуть, підставити. І таким чином рахунок став 3-1. Ось як зараз, наприклад, Коваленко 4-1. 4-1 забиває Віктор Коваленко. Знову підбирання, виграють гравці Шахтаря після того, як Люлька відзахищався проти суперника, і Коваленко, нічого іншого не залишалося, як влучити у ворота. Калит Вінцев навішує і забирає м'яч п'ятов. Бездоганно все зробив Віктор Коваленко.
30. Статистика до вашої уваги. Володіння змінилося.